Більше 10 мільйонів гривень не візьмуть, на поруки не відпустять. Апеляційна палата залишила без змін рішення Вищого антикорупційного суду щодо обраного запобіжного заходу для Олега Гладковського, екс-заступника секретаря РНБО та очільника корпорації «Богдан Моторс». Рішення остаточне та оскарженню не підлягає. Деталі судового засідання можемо дізнатися від кореспондентки «5-го» Ірини Шевченко. Вона зараз на зв'язку наживо. Отже, які подробиці маєш, Ірино, розкажи. Вітаю, Яно. Повний текст рішення судді оголосять 5 листопада. Поки що відомо, і прокуратурі, і захисту в їхніх клопотаннях відмовили. Спеціалізована антикорупційна прокуратура просила підняти розмір застави для Олега Гладковського до 100 мільйонів гривень. Адвокати Олега Гладковського просили відпустити його на поруки. Адже, за їхніми словами, саме такий запобіжний захід найчастіше обирають по тих статтях, які інкримінують їхньому підзахисному. Прошу послухати, як сторони відреагували на рішення суду. Я при цьому просив скасувати та постановити нову ухвалу, якою обрати аналогічний запобіжний захід, разом з тим з визначенням застави в більш суттєвому розмірі, еквівалентному приблизно 100 мільйонам гривень. Суд відмовив прокурору задоволення його апеляційної скарги в частині збільшення розміру застави з 10 до 100 мільйонів. То це вже остаточно, з цим поставлена крапка, сума вище 10 мільйонів бути не може. Тепер прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури налаштовані доводити провину Олега Гладковського в суді. Запевняють, всі підстави для того є. Адвокати анонсували паралельне розслідування. Вже сьогодні вони просили суд долучити до матеріалів справи відеоспостережень з камер аеропорту Бориспіль, яке, за їхніми словами, доводить, що Олег Гладковський не збирався тікати з України того дня, коли його затримали. Поки що це вся інформація. Яна.